13 грудня Дніпровська філармонія запрошує на концерт-шоу «Іронічний детектив «Маестро». У пошуках таємничого маестро будуть задіяні знайомі та маловідомі пісні Раймонда Паулса. У несподіваних поворотах сюжету розкриється таємниця творчості видатного композитора, піаніста, автора музики для балетів, мюзиклів та кіно. Продовж вечора ви почуєте рояль, саксофон та вокал від провідних артистів Дніпра. 13 грудня у діорамі «Битва за Дніпро» історичного музею жителям Дніпра пропонують спільно обговорити питання, яким повинен бути сучасний музей. Подискутувати можна буде на тему соціальної місії музею, основних напрямків роботи Дніпровського історичного музею імені Яворницького, взаємодії музею з жителями міста та області, ролі досліджень та освітніх заходів у житті музею. Початок о 16:00, вхід вільний. У галереї «Артсвіт» продовжується хмельницька виставка. Вона є результатом міжнародної фотографічної резиденції, у рамках якої автори з трьох країн займались дослідженням міста. Метою виставки є спроба створити колективний портрет міста Хмельницького. Це запрошення чужинців у рідний простір та намагання бути відкритими. Це спроба не знайти відповіді, а поставити запитання. І коли фотографи вдивляються в місто, містяни вдивляються в фотографію, знайомляться з тим, якою вона є. Вхід вільний. Дізнатися про життя та діяльність академіка Дмитра Яворницького можна, відвідавши меморіальний будинок музею вченого. У будинку вчений прожив останні 35 років свого життя. Архітектурне планування кімнат збереглося. Їхні інтер'єри відновлено такими, якими вони були за життя господаря. Вестибюль, передпокій, їдальня, вітальня, кабінет, мезонін. У меморіальному музеї з 2007 року діє виставкова кімната, де відвідувачі мають змогу ознайомитися з тематичними виставками, пов'язаними з життям та діяльністю Дмитра Івановича, історією нашого міста та регіону.